Тиждень чи два тому уряд видав рішення, де дозволив роботу ломбардів. Наприклад, садові центри, щоб люди могли посадочний матеріал купити і засіяти кожний клаптик землі, позакривали. А ломбарди повідкривали. Це для чого? Щоб люди в умовах чуми в ломбарди за копійки несли свої сімейні пожитки, своє сімейне золото. Я хочу нагадати, під час Голодомору у Україні існувала така система торгсін, розшифровується торговля з іностранцями. Так от там золото селяни несли свої сімейні цінності для того, щоб отримати 150 грам хліба. І там же їх біля того торгсіну ловили ГПУшники, забирали і золото, і хліб, і люди помирали. Так от в умовах чуми брати, відкривати ломбарди, тому що це сімейний бізнес голови парламенту, це щонайменше дуже нечесно і просто мародерство. Так само, як маски вивозити чи землю продавати, коли всі люди на карантині, чумна рада приймає закон про розпродаж української землі, фактично про розпродаж України. Тому я вимагаю від уряду на найближчому засіданні прийняти рішення про відкриття садових центрів і про закриття ломбардів. Зараз іде посівна кампанія. І я розраховую, що на наступному засіданні уряду чи президент Зеленський хай присвятять свій час, хоча б раз нараду проведуть щодо ходу посівної кампанії в Україні. Як посієш, так і пожнеш. Фахівці показують, що врожай цього року може бути гірший, ніж попереднього року. Тому треба заборонити вивезення зернових з України, наповнити держрезерв для того, щоб стабілізувати ціни, щоб не зростали ціни на хлібобулочні вироби. І обов'язково зробити все для підтримки наших аграріїв, сільгоспвиробників, щоб зараз вони провели успішну посівну кампанію і засіяли, щоб не було ні одного клаптика землі в Україні не оброблено. Тому що буде хліб, будемо жити і нормальне все життя буде. Якщо не буде хліб, якщо будуть високі ціни на продукти харчування, це буде надзвичайно, надзвичайно погано для кожного українця.